curse sport TV. Початку змагань. А хто із дівчат із яким результатом розподілить місця на п'єдесталі? І ось бачите, розповідала на початку про почесне четверте місце Юлії Чумаченко. Буду сподіватися, що не наврочила. Юлія, я знаю, ти мене пробачиш. Сьогодні також четверте місце з результатом 1,90 м. У Юлії Ірина Геращенко здобула третє місце з результатом 1,94 м. Юлія Левченко виконує другу спробу на висоті 198. Юлія перенесла спробу на 2 метри. І ні, на жаль, не підкорилася їй ця висота. Здобула перемогу на чемпіонаті Європи серед юнаків та юніорів. Срібну медаль також завоювала на дорослому чемпіонаті світу, але в 2019 році і встановила тиждень тому буквально встановила в Банській Бистриці на етапі змагань срібної серії світового туру в приміщенні рекорд України 2:06. Юлія Левченко, третя спроба і на жаль, вона не вдала. Друзі, наші вітання Юлі, друге місце на чемпіонаті України. А разом із ним путівка на чемпіонат Європи вже давно у неї в кишені. І сьогодні вона лише зайве підтвердила це. Her sport TV.
Her Sport TV.